Програма «Ранок чудових людей» знову йде в гості. І сьогодні з нами цікава людина. Це авторка психологічних романів. Ми в родині Лілії та Сергія Бондаренків. Лілія відома в Миколаєві та в Україні письменниця, лауреат премії «Коронація слова». Як живе та чим надихається ця жінка? Спитаємо у її чоловіка. Я сплю. Ти маєш сказати про те, що ти лягаєш спати? Так, лягаю спати, жінка працює. Встаю, вона опять працює. Ну, так от є така робота. Ну, зато той час, коли я прокидаюся, він для мене просто є святим. Він особливий той час, тому що це близько 7 години ранку. Я нікому нічого не винна, ніхто мене не гукає, нічого від мене ніхто не хоче. Я йду на кухню, заварюю собі каву, і 15 хвилин я не просто насолоджуюсь кавою, я думаю. Зараз кухня для цієї господині – святе місце. Раніше кухня була моїм робочим кабінетом. Я на кухні я майже не готувала. Це лише десь після якогось періоду часу відкрилося таке от бажання готувати, бажання щось випікати, робити комусь приємне, про когось турбуватися. Ми змогли це перевірити. І торт, і кекси, і сир, якими нас пригощали, Лілія зробила сама. Дуже смачно, до речі. Вдома у Лілії затишно, на стінах картини та сімейні фото. Особливе бережне відношення до пам'ятних моментів, які ми хотіли зупинити і залишити у своїй свідомості, ну, якщо так можна навіть сказати, назавжди. І зараз це можна зробити за допомогою фотографії. Ми ніколи не зберігаємо, не довіряємо, вірніше, там, флешкам, комп'ютеру. Ми завжди робимо фотографії. І завжди ті фотографії, особливо пам'ятні, особливо знакові, ми вставляємо в рамочки. В родині двоє дітей. Старша Ольга навчається у Львові, а в Миколаєві молодша Софія опановує мистецтво балету. Батьки дуже відповідально ставляться до захоплення донечки. Ми не пропустили жодного заняття за свій перший рік. Ну, ми як папа з мамою, то якраз цим і пишаємося. А от тут це така особлива для нас рідкісна і пам'ятна фотографія. Ми були минулого тижня на концерті відомої вже української співачки, яка виконує свої власні пісні лише українською мовою, Ірина Федишин. А ще Лілія сама вишиває. Тайну вечерю вишивала бісером цілий рік. Інше захоплення всієї сім'ї – домашні тварини. Це папушки, які, за словами Лілії, нещодавно одружилися і тепер мовчать. Кіра і Кірюша. Спочатку нам подарували Кірюшу. Ми його так назвали для того, щоб дитина гарно вимовляла букву «Р». А потім, коли у нього з'явилася подружка Кіра, ми теж її ім'я придумали, ну, от, з підтекстом. А ще під ними живе хом'ячиха Зірка. Лілія показала нам і свій новий кабінет, де народжуються історії про стосунки чоловіка та жінку у наш важкий час. Його серце із середини випалював біль за розбазареним життям і туга за тією, яка сьогодення наповнила сенсом. Але у сусідній кімнаті безтурботно спала та, з якою нічого не пов'язувало, окрім зобов'язання. І десь там думала про нього та, з якою зв'язувало все, окрім зобов'язання. Письменниця завжди мала літературний хист, який згодом став покликанням. Біля 30 років якось воно захотілося сказати. Напевно, після тієї фрази, така, яка була от карколомна у моєму житті, було б цікаво прочитати про твій день, як ти його провела. День був надзвичайно насичений, і я вирішила про нього написати. До речі, про такий день я якраз його писала у своєму першому романі.
Це була книга «13-та жінка Фрейда», яка завоювала престижну премію та вийшла друком у 2011 році. Зараз триває робота над третім романом під робочою назвою «Пташка, що сидить на дереві». Пташка – це навіть не жінка, а це жіноча душа. Це таке її своєрідне соло, яке вона співає не тільки собі, а співає тим, хто має здатність її почути. Сьогодні ми разом з глядачами змогли її почути.